Господи, допоможи. Соломиця у нас привезена. Так. Ого. Шарі. Так, привезли одну фурчину. Не знаю, 21, що там тюк казав. Чи 20? Ні, 21. Занеси туди в клітку, зразу висипи. О. Іван. Складають тюки гарні, набиті. О. Зараз складемо. І зараз ще раз одну фуру привезуть. 21 тюк. І потім ще мають нам раз привезти трактором. Трактором. Ні, туди його, сину, туди запхни. Ха? Туди я його так не запхну, мама. То вже потім змитемо, сину. Та й дочь. Ха? Я його сюди так не запхну, бо він не влазить. Такого його положи. Два такого положи. Отакого, син. Розверни отакого. Ось так. Ось такі-то справеньки. О. А цього на того, якщо положи. А то одного тоді коло них на торець. Отакого положиш. Зрозумів як? О. А того тоді наверх ще можеш положити. І все. О. Це нам конякою возять. Недалечко тут. О. Сусідка подзвонила. Що? Чи хочете солому? 35 тюків. Я кажу, хочу. Дуже хочу. І? Забрали. Та все, хватить, дитину. Тихай буду знесу. Потім все поставлю, все заложу. Влізуть точно. Батьки та влізуть. Вобшо, ще ж от скільки є прольоту, ще сюди скільки. О. Все, верх я пушу. Щоб вона на конюшину положити зверх. Та й таке-то. Ось. Наша конячка. Здає назад. Наталю, піди гуси заверни, щоб вони не втікли. Вона не хоче назад. Вона знає, що вона хоче повернути на місці і все. Іди сідай її. Ось так. Поїхали ще по соломицю. О. А ми докришимо яблучка, зараз ще раз фуру привезуть соломиць. Ось так мої гусі пасуться. Та хай ходять там, дочь. Діду посидіть. Ось так. Ну, а вже скільки все, і соломи тоді покажу. Тихо. Де ти? Це моя курка. А мой то півень буде. Це курка, бо це моя курка. Все. Дивіться, вона спокійна. Вона захотіла. От, спокійний, от у його. Дивіться, дивіться. От у його спокійний. От, ні, от у його, о, великий. Тільки з нього мене вже. Бачите, як агресивний. Болються мене. Курка. То той спокійний. Ну, тікай. Не лякай мені. Зараз тебе там та наб'є курка, будеш ти знати. Не наб'є мене ніхто. Поки чекаємо, коли солому привезуть. Наталя курку гладить. То півень. То напевно буде на насіння. Та ні, там теж найбільший. Не знаю, котрої з них є. А там той його, от його кукурікає, от той кукурікає, той ні. От його кукурікає. Вон той рижий. Ось це найбільше, правда? То курка рижа має бути. Оце курка? Це ж півень. А буде півень, то буде півень, буде м'ясо. Тут в основному все півні. Рідко яка курка. Все курка. Thank you.
Дивись, а то що скоро нестися почнуть ті курки твої. А що мої курки? Ось так. Останні приїхали тюки. О! Будемо ховати. Так, Наталя змітає, згортає. Візьми віночки. Ті, грабарки візьми, згорни. Ось, а тоді все, змітати не треба, зараз ще ж привезе прицепом. Так. Ну, це. Таких два прольоти до гори заложили. Ще знизу два тюки. Ну і зараз ще десь коло 30 тюків мають привезти нам. Буде ще як, то ще візьму десь за 30 тюків. Не буде як. І тим обійдеться. У мене ще ж є. Оу! Ха? У мене ж там на горі є солома на пістілку. Торішня. Так що. Нам хватить. Ну а ще зараз, як ту привезем, тоді покажу. Там та має бути вівсяна солома. Ця пшенична. І куди? Ось сюди. Файні тюки такі, ті обшеничні набиті, така солома суха, суха, як перець. Ми всі тюки перебрали. Ха? Ми всі тюки перебрали. Да. Ті, що дістати могли з-під сіна. А сіна після того, які там і плани, не пишете? Ні. Ось такі то справи, ладненько. Чекаємо ще остальну солому. А ні, є світло. І є світло, так. Довезли. Я тут, син. Довезли ми ще солому. Там є пару тюків вівсяних, то пшенична. Ось так нас. Забили ми соломою. Ну, ще б тюків 30 я взяла б, якби було. Так, тюки по 15 гривнів. О, одні по 15, другі по 13 мені привезли. Один тюк. Ось. Так, як тюкували. Ось, ну, це без доставки тюк. Ну, з доставкою десь буде, я навіть не знаю, навіть не лічила, скільки то буде. О. Ну, возили ми, ну, я наймала, щоб привезти. Ось так. А тюк один, одні 15, другі 13 гривень. Ось так. Тюки гарні, солома гарна. Це вівсяний тюк. Тут є вівсяний, пшеничний в тому. Ось так, це моя конюшинка лежить. А тут пару тюків розвалилося з того другого завозу. Це ні страшного. От вівсяний один розвалився, то буде підстелятися козам. Ще от один вівсяний розвалився. О, о то завиває. А то серенадо. Тікай. Не можу, мене приложили. О. Діти, лякуй, тампо. Я ж тебе гладила, що на бусурман ти мав. А чому то що? Гладитися ніколи не пізно. Ва? І ніколи немає. Гуси хочуть ти пастися. Так. Після соломи ми попідмітали, все. Зробили порядок. Ось такі справи. Зараз гуси попасем, кури позагоним. І робота зроблена. Солома у нас привезена. Вже мені на всякий, і на всякий случай хватить. Ну, якби було ще зо 30 кілків де взяти, я ще взяла б з радістю. Балдеж. Великий маленький так. Так, Іван, давай кури гони малі. Так, Яр, тік, тік, бо кури йдуть. Ну він гони кур. Він пішов на місце, гони курчат. Я сказала, малі кури йдуть, він пішов, гони. Гони кури, гони курчат. Ну то ж курчат, я ж казала, малих курей гони. Іван. Гусей туди на жени, бо зараз вони поміж гуси підуть, гусей туди на жени. Там курчатам хліб насипаний. Вони зараз біжать бігом. І біжать бігом вони. О, вони знають, що там є. Вони знають, що там хлібчик є. Ну, заходьте. Режі. Режі. Риже, ти куди? Що тобі? Все, останнє забігло. О! Все. Курята спати. Зараз курей ще позагонити, свиням подавати. Так, Іван, став драбинку, загонь кури. Бо дивися, вони зараз там он нароблять, будеш зараз знов замітав подвір'я. І трактором деруть. Деруть! На глоти курячі. Ниші. Ось так.
Ладненько, ми будемо поратися. Вам всім гарного дня. Дякую хлопцям, хто привезли. Дякую своїм хлопцям, що мені помогли сховати. Ось і все. Так що, кози мої забезпечені їжею. Всім до зустрічі в следующем відео. Їжею і підстілкою.